Олексій згадує свої перші спроби знайти достойну роботу. Працював на будмайданчиках і займався тимчасовими заробітками, поки не запросили спробувати себе на новому підприємстві з металообробки. Починав з підсобних робіт. За 10 років він уже є майстром токарно-фрезерного виробництва. На протяжении полутора года после начала обучения я понял, что на самом деле это моя профессия, что я могу здесь развиваться, что я даже это не развиваться, а заработать денег. Ну и стал больше углубляться. На данный момент я мастер участка с ЧПУ обработки токарно-фрезерной. Металургійне підприємство «Річ» існує вже понад 11 років. Тут проводять термічну та механічну обробку металу. У керівництві кажуть, на виробництві працюють справжні професіонали. Тут їх цінують саме за професійні навички. А що минуле їхнє було не ідеальним, то не засуджують. Ми беремо людей, у яких поломані судьби, можна так виразитися. Люди, які працюють із наркоцентрів. Они вышли из наркоцентров, я просто не могу идентифицировать их у нас на работе, потому что они не хотят, у них уже светлое будущее и прекрасная жизнь. Есть люди, которые работают у нас из мест лишения свободы, то есть такие тоже люди есть. И когда ты берешь таких людей на работу, они очень благодарны. Они благодарны, потому что ты даешь им условно шанс. Професіоналами працівники стають, звісно, не з першого дня. Необхідні і навчання, і роки практики. Мы их обучили, это было, конечно, непросто, так как ребята совершенно не сталкивались с металлообработкой. Вот. Задачи были сложные, они совершенно не понимали, что это станок, что это, к чему. Ну, мы с этим справились, обучили. Сейчас ребята трудятся и наладчиками, и старшими участка. Співвласник підприємства Дмитро Семеренко вважає за потрібне давати шанс таким людям на реабілітацію не тільки від залежностей, а ще й реабілітуватися соціально. Адже повернення до колишньої атмосфери підвищує шанс рецидиву залежності. Можна дуже довго ругати власть, ругати ситуацію в країні і говорити, яка несправедлива у тебе судьба. Но я точно знаю, если у тебя есть желание работать, если у тебя есть желание развиваться, получать профессию, зарабатывать деньги, это можно сделать.